Роками очолював п'яту колонну, а став кандидатом на обмін. Кум Путіна Віктор Медведчук, якого напередодні затримали співробітники СБУ, і ще може послужити добрій справі. Як саме, пояснив президент України Володимир Зеленський. Вважаю особливо цинічним з його боку використовувати військовий камуфляж. Намагався так замаскуватись. Ось такий вояка, ось такий патріот. Що ж, якщо Медведчук сам обрав для себе військову форму, він підпадає під правила воєнного часу. Пропоную Російській Федерації обміняти цього вашого хлопця на наших хлопців і наших дівчат, які зараз в російському полоні. Медведчук очолював «Український вибір» – організацію, яка, за даними прокуратури Криму, дотична до псевдореферендуму та окупації Криму. Він же був лідером проросійської парламентської сили ОПЗЖ, діяльність якої заборонена на час воєнного стану. У жовтні минулого року Медведчуку оголосили підозру у державній зраді та взяли під домашній арешт. Утім, з початком широкомасштабного вторгнення Росії він зник з власної хати, але, як виявилося, до Росії не подався. Радник голови МВС припускає, що Москва й сама має до Медведчука питання. З того, що можемо ми судити по посередкованих речах, через нього проходили мільярди грошей, які, як виявилось, були бездарно, як мінімум, потрачені, а реально, напевно, не зовсім потрачені, а десь прихоплені. Тому я впевнений, що для нього, я не знаю, що страшніше – українська тюрма чи потім дуже складний процеси, які будуть відбуватися з ним і його найближчим оточенням, яке зараз знаходиться в Росії, між іншим. Від Медведчука та ідеї його обміну Кремль фактично відхрестився. Речник Путіна Дмитрій Пєсков не вважає це можливим, бо той, мовляв, не є громадянином Росії. Утім, зауважив, що якби українська влада дослухалася до ідей кума Путіна, то і війна, мовляв, була б не потрібна. Тим самим підкресливши роль Медведчука в українській політиці. Він тим часом відправиться під варту, оскільки так вирішив Личаківський суд Львова. У прикордонній Росії в Брянській, Курській та Воронезькій областях, а також у тимчасово окупованому Криму, заявили про підвищення терористичної загрози. У Генеральному штабі припускають, що це, ймовірно, прикриття для перекидання через кордон своїх вояків та техніки. Вказані заходи проводяться, ймовірно, з метою організації переміщення військової техніки, озброєння та особового складу на території України. Окупанти продовжують перекидання до України так званих добровольців. Так, за наявною інформацією, у Ленінградській області сформовано батальйон чисельністю близько 400 осіб. Складається він виключно з військовослужбовців, які мають бойовий досвід. Частині морпіхів у Маріуполі вдалося об'єднатися із азовцями. Йдеться про один із підрозділів 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Біленського. Декільком сотням бійців, зокрема і пораненим, на чолі з одним із комбатів вдалося прорватися і з'єднатися із полком Азов, який тримає оборону в районі заводу «Азовсталь». Раніше морпіхи заявили про брак боєприпасів у блокадному місті. Тим часом окупанти не припиняють запеклі атаки на Маріуполь, героїчні оборонці якого тримають удар уже майже 50 днів. Аби приховати свої звірства, росіяни використовують в Маріуполі 13 мобільних крематоріїв. Це встановили в Головному управлінні української розвідки. Окупанти отримали наказ від свого командування зачистити вулиці майже ущен знищеного міста від тіл загиблих мирних жителів. Ба більше, усіх потенційних свідків звірств окупанти намагаються ідентифікувати через фільтраційні табори, а тоді знищити. Воєнною розвідкою України неодноразово фіксувалися факти використання мобільних крематоріїв на території Чернігівської області. Роботу мобільного крематорію противника також зафіксовано у місті Новоайдар Луганської області. Також Збройні сили Росії використовують мобільні крематорії для знищення тіл російських військовослужбовців з метою приховування реальної кількості своїх солдатів, які загинули під час війни Росії проти України, та відмови у виплатах сім'ях загиблих росіян.
Дії російської армії підпадають під визначення геноцид відповідно до Конвенції про запобігання злочину геноциду та покаранням за нього. Такі ж руїни, Потрібен новий пакет санкцій Євросоюзу із блокуванням усіх російських банків та ембарго на імпорт енергоносіїв. Про це заявив президент України під час звернення до естонського парламенту. Бо це єдиний інструмент, який може примусити Російську Федерацію до миру, вважає Зеленський. І я закликаю вас при затвердженні нового, дуже важливого санкційного пакету проти Російської Федерації на рівні ЄС захищати необхідність повного блокування російських банків. Усіх, а не лише частини. Я закликаю нарешті внести нафту у санкційний пакет. Потрібно ембарго на рівні всього Європейського Союзу. Російський реваншизм знищив усе те, що десятиліттями працювало на спокій та стабільність Європи, додав Зеленський. За його словами, від глобальної архітектури безпеки залишилися хіба що уламки, такі ж руїни, як і від українських міст, розбомблених російськими ракетами та авіацією. А усі міжнародні інституції, які мають підтримувати мир, а це ООН, ОБСЄ та інші, не здатні зараз зупинити російську агресію. З одного боку, Росія користується своїми привілеями в міжнародних структурах, зокрема окупованим нею місцем постійного члена Радбезу ООН, щоб блокувати будь-які намагання реально повернути мир в Європу чи в інші регіони, де Росія воює. Саме вона. А з іншого боку, російське керівництво абсолютно не вірить у те, що Європа здатна притягнути Росію до відповідальності. У Москві просто не вірять, що Європа здатна примусити Росію до миру. Розраховують на розкол серед європейців і на те, що пріоритет збереження торгівлі для європейців буде вищим, ніж пріоритет безпеки, чи навіть пріоритет виживання сусідніх з Росією народів. Глава держави подякував Талліну за військову допомогу Україні, за прийом українських біженців та за відмову від купівлі російських енергоресурсів. Але цього поки що замало, щоб зупинити агресію Кремля, додав президент України. Корисні трофеї дістались нашим військовим на Київщині. Військовослужбовці Національної гвардії України у селі Королівці Бучанського району виявили місце, де російські загарбники обладнали склад з боєприпасами. Бійці знайшли близько сотні ящиків зі снарядами 125-го калібру. Усе це обіцяють повернути ворогу із полум'яним привітом. Після перевірки дані боєприпаси послужать підрозділам Національної гвардії України проти ворога.